Металевий захист двигуна для автомобіля Infiniti QX70 кузова S51 після 2013 року. Захист заводу Titan, виконаний з гарячекатаної сталі повишеної жорсткості, має антикорозійне полімерно-порошкове покриття, повний комплект кріплень з кронштейнами, болтами, шайбами, все, що необхідне, йде по заводу. Захист також має ребра жорсткості, технологічні отвори. Вага захисту разом з кріпленням 10 кг. Дякуємо за огляд, підписуйтесь на канал і гарного дня!